Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Василь Косік, я викладач біблійного богослов'я у Вищій духовній семінарії. І сьогодні ми продовжуємо наші роздуми над посланням, першим посланням апостола Павла до Коринтян, а саме 13-й розділ гимн любові. Нагадаю, що апостол Павло зустрівся у спільнотах Коринту, спільнотах домашньої церкви із проблемою поділів. Було багато дуже поділів у цих спільнотах на різних рівнях, з різних причин. І апостол Павло намагався дати у своєму посланні, першому посланні до Коринтян, якусь відповідь, якийсь рецепт, щоб зградити цим поділам, щоб наново об'єднати спільноти коринту, поділених християн. І ось як ліки. На ці поділи він пропонує гимн любові, саме любов, нагадування про любов, про віру, яка чинна любов'ю, мало об'єднати поділені спільноти, повернути їх до Господа, котрий є любов'ю. Апостол Павло пригадує, чим є любов, якою є любов, а насамперед, ким є любов, бо це автопортрет бо це портрет Ісуса Христа, гимн любові, 13 розділ. Послання до Корінтян це портрет Ісуса Христа. Тому можемо сказати, ким є любов. І автопортрет апостола Павла, його дороги, на якій він пізнав любов Господа до себе. Ми розглянули у минулому випуску такі, таку першу рису любові, якої є довготерпеливість. Любов довготерпелива. А тепер пропоную вашій увазі наступну позитивну рису любові. Любов лагідна. Так звучить у перекладі українською мовою Любов лагідна». Якщо ж звернемося до оригіналу, то почуємо дуже знайоме нам дієслово. Знову ж таки, не прикметник, а дієслово «хрестеуетай». Чому це дієслово нам знайоме? Адже воно є застосоване в Біблії. Лише один єдиний раз і називається так технічною мовою «хапакс лігоменон» – те, що тільки було один раз сказане у Біблії. Чому я тверджую, що це дієслово нам знайоме? Бо із ним пов'язаний прикметник Христос. А це вже нам дуже і дуже знайоме. Христос перекладається як лагідний. Походить цей прикметник від намащення оливою, помазаник, Месія. Так ми називаємо самого Ісуса Христа. І ось тому, якщо замість слова іменника, любов поставити ім'я Ісус, та ще до Нього додати Христос, то цей весь гимн буде описувати, ким ми є з Ісусом Христом, ким ми є без. Ісуса Христа. Ви кредо. Далі є такий іменник, як Христотес, лагідність. І це друга позитивна риса любові. Бути лагідним, бути таким лагідним, яким є Ісус Христос. Отже, що означає ця лагідність в практиці? Як бути. Лагідним. Це чинення добра усім без виключення, усім без різниці. Отже, лагідність не дивиться на те, ким є людина, вона дивиться на те, яким є Христос до цієї людини і старається наслідувати його у цьому. Лагідність має проявлятися до усіх без виключення, навіть до ворогів. Якщо хочемо ми, як християни, розправитися остаточно зі злом, то пам'ятаємо, що зло не боїться зла. Воно від нього тільки росте. Зло смертельно боїться лагідної відповіді. Зло смертельно боїться любові, яка є лагідна. Ось наша зброя. Про таку любов, яка є лагідною, читаємо. У притчі про милосердного Самарянина. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Ось налити оливи це є образ Ісуса Христа, образ таїнств, образ Спасительного дотику Господа, який лікує нас з будь-якої рани, навіть, навіть смертельної. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостини та й клопотався про нього. та ще й сказав, якби ти ще понадте витратив, що я залишив ті два динарії, я, повернувшись, віддам тобі. Отже, пам'ятаємо, що скільки б ми не витратили лагідної любові, Господь її нам поверне. Коли сам повернеться у друге, слава Ісусу Христу.